Вітання, Україна! На календарі 14 грудня, місто Бахмут. Друзі, показую вам район Забахмутка. Вон бачите там, де тяжкі бої тривають. Оркам вдалося там трошки пролізти. Незначно, але трошки пролізли на цьому операційному напрямку. Всі інші рубежі тримаються. По оперативній ситуації тривали всю ніч дуже тяжкі бої. Вчора була погана, дуже погода, слякоть, мряка. Орки лізли всю ніч, гатилися, бойня була люта. Але козаки витримали на практично всіх рубежах. Особлива подяка окремому 204-му батальйону ТРО міста Київ, який просто в неймовірних умовах витримав ці всі тяжкі бої, блін. І мало того, там захопили вчора орка, беззубого зека, щоб було зрозуміло, ну, хто проти нас працює. З чим пов'язана інтенсивність боїв? Там замінили старих отих покоцаних орків, у них там з роти по 10-15 тіло залишилось, прислали свіжих. І вони лізуть масами піхоти, просто такими, блядь, жахливими масами вночі по наших опорниках намагаються пролізти. Але козаки тримають позицію. Хлопці, пару слів скажіть. Доброго ранку, Україна. Так, дійсно, вчора були трошки важкі бої, але разом з тим хочу відзначити, дійсно, 204-й батальйон територіальної оборони. Хлопці трималися мужньо. Хлопці дуже багато накришили цих орків. І дійсно, проти нас зараз воюють зеки. Ну, це я не знаю. Тобто, йдуть бездумно, йдуть лягають, йдуть волнами. Ну, я не розумію, на що вони розраховують. Але все одно ми виставимо, ми переможемо і Бахмут ми не здамо. Кум? По підтвердження цих всіх попередньо сказаних слів, ворог не прийде і все буде Україна. Козаки, настрій у наших хлопців бойовий. Бахмут – це Україна. Щоб не розказували, що хтось кудись заліз. За Бахмутка наша, там декілька вулиць. Це то, куди вони змогли пролізти. Всі інші частини повністю контролюються Збройними силами. Ворог наступальні дії по околицях за містом проводить. Так що не вірте пліткам. Вірте ЗСУ, тримайтеся, друзі, все буде Україна. Слава нації! Смерть ворогам!